Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» черговий випуск новин. У селі Оленівка Гусятинського району вчора близько 19:30 62-річний водій вантажівки збив електроопору та паркан приватного будинку. Працівники екстреної медичної допомоги констатували смерть внаслідок інфаркту міокарда у чоловіка, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту Ярослав Скалецький. У Тернополі відкрили пам'ятник Святому Роху. Його розмістили на території інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Як це було, дивіться далі. Зараз ми знаходимося на території інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої медичної допомоги. Тут відкрили пам'ятник Святому Роху. Святий Рох – покровитель інфекційних хворих і захисник від епідемій. Ініціатор створення пам'ятника, завідувач кафедри медичного університету Михайло Андрейчин, розповідає про постать Святого Роха. Йому присвячено багато пам'ятників. Він, його ім'я носять лікарні, сиротинці, благодійницькі заклади. От, про нього часто згадують. Тому ми і вирішили саме Святого Роха от тут, на цьому монументі представити. Святий Рох також шанований в Україні і на Тернопільщині. Було ряд пам'ятників, лишилось лише декілька. Автор пам'ятника, скульптор Олесь Маляр, розповів, що виготовив його за півроку. Ліпив я його з глини, потім перевів в бетон. Ескіз зайняв певний період. Олесь Маляр розповідає, чому біля пам'ятника Святого Роха зображена собака. Він допомагав хворим, а потім сам заразився і, щоб не заражати інших, пішов в пустелю, там вмирав. І собака підбігла до цього Роха, вже вмираючого, і подала йому кусочок хліба. На відкритті був і Марко Сімкін, який жив в Італії. Каже, в Європі знають Святого Роха. Відкриття цього пам'ятника – це є шана, в першу чергу, не святому, без сумніву, але найбільше лікарям, які роблять величезну справу, значить, рятують нас. Знаю, що в Європі від чуми, від холєри вимирали цілі міста. Ця пошесть зупинена, і ви знаєте, що в Італії його дуже шанують, цього Святого Року. Максим Ковальчук, Олег Рибін, новини. Пам'ятник виготовили за кошти спонсора. Ініціатор створення скульптури Михайло Андрейчин не назвав суму коштів, яку на це витратили. В області на водоймах загального користування можна ловити рибу. За добу одному рибалці можна виловити не більше 3 кілограмів. Про це розповів начальник відділу рибоохоронного патруля області. За його словами, можна полювати під водою гарпунними рушницями без застосування аквалангів. У такому разі рибалка повинен мати посвідчення підводного мисливця. Дітям до 16 років самостійний вилов риби дозволяється тільки з берега, повідомив Андрій Заєць. 11 червня припиняє дію наказ Державного агентства рибного господарства щодо встановлення обмеження в нерестовий період. Відповідно, любителі повинні дотриматися загальних правил любительського і спортивного рибальства. Також знімається обмеження щодо використання човнів, але наголошуємо, що всі рибалки, які використовують двигуни, повинні бути зареєстровані згідно чинного законодавства. Також передбачена відповідальність за використання заборонених снарядь лову. І особливо велику відповідальність несуть порушники за вилов червонокнижної риби або нанесення великих збитків рибному господарству України. Тому просимо неухильно дотримуватися правил рибальства, а також всіх небайдужих громадян повідомляти на нашу гарячу лінію
за фактами таких порушень. Штрафи передбачені за дрібні правопорушення до 170 гривень, за грубі правопорушення до 680 гривень, за торгівлю водними ресурсами без дозвільних документів від 510 гривень. Не можна було ловити рибу з 1 квітня до учора, оскільки тривала заборона через нерест. І на завершення – погода. Сьогодні по області Тернополю хмарно, з проясненнями. Можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі – від 16 до 18 градусів тепла, в день – від 29 до 31 з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Більше новин дивіться о 8:30.